Сьогодні у програмі «Факт». Новий лінійний прискорювач вже у Чернігові. Пікет під облрадою. Чому лісівники проти реформування лісового господарства? Справа чернігівських інкасаторів. Чи змінили запобіжний захід обвинуваченому? Кошти на ремонт. Як спонукати чернігівців створювати ОСББ? Новий лінійний прискорювач сучасної модифікації вже у Чернігівському обласному онкологічному диспансері. Аналогів обладнання на сьогоднішній день немає в жодній державній клініці України, запевняють медики. Найновіший пристрій вироблений у Великобританії цьогоріч та придбаний після проведення відкритих конкурсних торгів. Його вартість складає 57,5 мільйонів гривень. Наразі лінійний прискорювач зберігається в спеціально обладнаному приміщенні, а після здійснення всіх ремонтних робіт спеціального корпусу його перемістять до ізольованого бункеру, де й буде здійснюватися лікування. Також сьогодні в наш заклад були поставлені спеціальні двері вагою 5 тонн, які будуть встановлені на вході у бункер, де буде функціонувати лінійний прискорювач. Самі двері будуть поставлені в найближчий час і будуть забезпечувати надійну охорону самому лінійному прискорювачу, а також дотримання санітарних норм. За словами Григорія Бардакова, переваги нового лінійного прискорювача полягають у тому, що сучасна система радіотерапії, яка складається з самого лінійного прискорювача, комп'ютерного томографу та системи дозометрії, дозволяє підвести максимальну дозу до пухлини і забезпечити зменшення радіаційного навантаження на здорові тканини організму. Монтаж лінійного прискорювача планується після завершення всіх зовнішніх та внутрішніх будівельних робіт спеціального приміщення. Далі фахівці компанії, яка виграла конкурсні торги, будуть проводити встановлення, навчання медичного персоналу, калібровку самого апарату. І після того, як відповідно до графіку робіт вони всі будуть виконані, тільки тоді ми плануємо розпочати лікування. Планується це вже весною наступного року. На сьогоднішній момент близько 1900 пацієнтів Чернігівщини чекають на старт роботи нового обладнання. Для онкохворих нашого регіону лікування буде здійснюватися безкоштовно. Кошти на закупівлю додаткового обладнання для лінійного прискорювача активно збирають в рамках благодійного марафону «Промінь надії». Його проводять не лише в межах Чернігова, а також і в районах області. Загалом вже зібрано близько 190 тисяч гривень. Кошти використають також і на придбання ще одного лінійного прискорювача, який планують закупати вже у 2018 році. Доля коштів міського бюджету у капітальному ремонті будинків з ОСББ може стати динамічною. Таку ідею висловив на нараді у понеділок міський голова. За його словами, вартість ремонту новобудови і будинку, якому вже за 50, сильно відрізняється. Тому у певних випадках відношення 70-30 доцільно змінити. Вигода спонукатиме жителів старих будинків також створювати ОСББ. У нас бюджет не безрозмірний, ми можемо виділити якусь кількість коштів на цей напрямок щорічно. І от як правильно цю кількість коштів розподілити? То я би розподіляв би цю кількість коштів в залежності від віку. Можливо, що нові будинки 70 на 30, тільки навпаки. 30 бюджету, 70 мешканців. Старі будинки, там можливо 90 на 10. Владислава Трошенко також озвучив під час ранкової наради дані управління ЖКГ, за якими в Чернігові будинків віком у півстоліття і більше – близько 700. Це третина загального житлового фонду міста, у якому всього 2110 будинків. Десятки працівників лісгоспів з усієї області зібралися у вівторок біля Чернігівської облради. Так вони долучилися до всеукраїнської акції протесту проти нової стратегії реформування лісового господарства. Її 15 листопада затвердив Кабінет міністрів, хоча на урядовому порталі вона і досі не опублікована. Лісівники стурбовані тим, що цей документ приймали без громадського обговорення. Цією стратегією передбачено передача наших лісів, державних лісів, військових лісгоспів, підприємств облагролісу в концесію. А концесія – це фактично в оренду. Тобто ліси попадають в приватні руки. А приватні руки – це незаконна вирубка, це фактично приватизація лісів.
Також нова стратегія передбачає створення єдиного холдингу у Києві замість нинішніх лісгоспів, яких лише в нашій області 12. Це стурбувало і профспілкові організації. Вони припускають, що таке перетворення призведе до скорочення робочих місць. Були предложені до цього варіанти реформування лісного хазяйства, але Кабінет міністрів чомусь не прийняв во внимання всі наші предложення, які були розроблювалися спеціалістами лісного хазяйства з участям науки, з участям профспілки, громадської ради, яка створена при Державному агентстві лісових ресурсів. Протестувальники кажуть, якщо найближчим часом нову стратегію не почнуть змінювати, вони готові до більш масштабних акцій громадянської непокори, приміром, страйків. А голова облради Ігор Вдовенко підтримав позицію протестувальників і особисто винесе звернення до Кабміну на наступну сесію, що відбудеться 7 грудня. Про це повідомила прес-служба обласної ради. В апеляційному суді Чернігівської області обрали запобіжний захід Володимиру Терещенку, підозрюваному у справі вбивства інкасаторів. Цинічне пограбування сталося у 2015 році поблизу села Скорінець. Тоді невідомі розбомбили автівку інкасаторів, загинуло троє працівників Приватбанку. Зникли приблизно 10 мільйонів гривень, 150 тисяч доларів і 30 тисяч євро. Минулого року в Росії затримали іншого підозрюваного Олександра Маклюка, якого екстрадували в Україну. Він казав, що був не один на другом дитинства Терещенком. В Новозаводському суді міста Чернігова розглядалася дана справа про обрання запобіжного заходу обом підозрюваним. Тоді було прийнято рішення тримати їх під вартою в Чернігівському СІЗО. Захисники Терещенка з цим не погодилися та подали апеляційну скаргу. 20 листопада вже намагалися розглянути справу по суті, але не з'явився адвокат Сергієнко. Адвокат Сергієнко, ви минулого разу не прибули на судове засідання. Будь ласка, є якісь документи, які посвідчують поважність причини вашого неприбуття? Шановна колегія, значить, я не був присутній в минулому судовому засіданні з поважних причин, оскільки перебував за кордоном. На даний час, на жаль, у мене документів підтверджуючи даний факт немає, проте я зобов'язуюсь надати їх судові. Засідання розпочалося з того, що захист Терещенка попрохав суддів провести його у закритому режимі. Наводиться до того, що на даному своєму засіданні можуть бути розголошені інформація про особисте та сімейне життя, яке саме підозрюваного Терещенка. У нас в першому судовому засіданні, яке не відбулося, з'явилися і перша дружина, і друга в конкретному судовому засіданні. Ще все заперечує щодо закритого результату клопотану, офіційних скарг захисників. Щодо про те, що зазначив захисник щодо дружин, можна прийняти рішення про те, щоб видалити їх стан судового засідання. Порадившись на місці, колегія суддів ухвалила відмовити в задоволенні даного клопотання, оскільки при розгляді питання про запобіжний захід, апеляційної скарги, верніше, про обрання запобіжного заходу, ніяких відомостей особистого життя розголошенню не підлягають і взагалі не будуть. Тільки питання правильності і неправильності взяття під варту особи. Прокурор попрохав долучити до матеріалу суду протокол проведення слідчого експерименту за участю Олександра Маклюка, та даний документ судді не взяли до уваги. Адвокати, в свою чергу, заявили, що Володимира Терещенка, який раніше проходив по справі як свідок, затримали без вагомих причин. В матеріалах, які були надані суду першої інстанції, не вказується, в показах Маклюка не зазначено, що це за Терещенка. Володимир Володимирович, де він проживає, за яких обставин вони були знайомі. Тобто навіть немає вказівок на те, що цим Терещенком Володимира Володимировича являється мій підзахисник. Та чому Маклюк казав саме на Терещенка, той не знає. Я не знаю, треба у нього спросити, я ж не знаю. І у слідчого, це ж вони з ним рішали там щось. Терещенко раніше не судимий, одружений, має маленьку дитину. На виклики слідчого щодо дачі свідчень з'являвся завжди, кажуть адвокати. Затримали його раптово в лікарні. Якщо б раніше на перев'язку вийшов і наділи наручники, і поцінули в міліцію. Рідні, а це дружина та мама, кажуть, обшуки по місцю його проживання проводилися. Вже обшукували всі квартири, два години назад і тепер. Ніяких доказів, нічого немає. Захисники попрохали випустити їхнього підзахисного із зали суду під цілодобовий домашній арешт. Але судді винесли свій вирішальний вердикт. Друж,
виконавчими статтями 177, 178, 376, 404, 407, 419, 422 КПК України колегія суддів ухвалила апеляційні скарги адвокатів Сергієнка та Радченка залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Новозаводського районного суду міста Чернігова від 11 листопада 2017 року про обрання Терещенко Володимира Володимировича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без змін. Володимира Терещенка і надалі триматимуть під вартою в СІЗО. Далі у програмі «Факт». Що чекає на жартівника, який розпилив газовий балончик у школі? Хто заважав комунальникам чистити сніг уночі? Майстри стендапів, чи легко розсмішити чернігівську публіку? Жартівника, який так налякав дітей та педагогів першої школи, наразі шукають. Нагадаємо, 27 листопада близько першої години дня в навчальному закладі почули сторонній запах, схожого на газ. Одразу ж почали виводити дітей на повітря. Евакуювали 870 людей, до школи з'їхалися всі відповідні служби. Уроки були зірвані, учні відпустили додому. Вчителі припускають, що саме на це була і розрахована витівка. Наразі навчальний процес відновлено. Увечері вже десь пів четвертої приїхала санепідемстанція, яка зробила заміри на третьому поверсі, де саме розпочався цей запах сторонній. Ввечері вони вже передзвонили нам і сказали, що загрожує, що нічого немає. Поліція, в свою чергу, тримає цей випадок на контролі. Правоохоронці намагаються встановити особу, яка причетна до скоєного. Відомості за даним фактом внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками частини першої статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі строком до 5 років. Наразі опитують учнів та персонал школи, кажуть правоохоронці. Для уникнення в подальшому подібних випадків освітяни обіцяють провести відповідну профілактичну роботу. На в'їзді в селище Добрянка Рібкінського району нова асфальтована дорога. Не віриться, але такою вона була тут ще зовсім нещодавно. Вперше за останні кілька років у цьому древньому селищі, якому вже за 300 років, зробили капітальний ремонт дороги. Люди задоволені. Хороша дорога, що я можу сказати? Хороша, удобна дорога. Подобається мені дорога ця, тому що вона стала гарніша і можна швидше їхати додому. Зі школи. Я дякую Максиму Микитасю, що він допоміг зробити таку гарну дорогу. Близько 3 мільйонів гривень витратили на капітальний ремонт дорожнього та тротуарного покриття, а також мережі вуличного освітлення по вулиці Поліській. Кошти виділені з Фонду соціально-економічного розвитку Максимом Микитасем. У рамках робочого візиту народний депутат побував у Добрянці. Тут зроблена дорога вперше за 30 років. І можна, звичайно, по-різному оцінювати. Бувають різні бажання, але єдине, що можу сказати, дорога зроблена. І найближче мене зараз завірив підрядник, що найближчі 2-3 дня роботи будуть закінчені. Окрім нового дорожнього покриття, встановлено зупинку, новий паркан, освітлення на сонячних батареях. Проведено благоустрій у центральному парку селища. Це лише початок наших добрих справ. В Добрянці. Про капітальний ремонт дитячого садочка, проблеми з транспортним сполученням з райцентром та Черніговом, перспективи створення об'єднаної територіальної громади. Ці питання обговорювали на зустрічі з народним депутатом в рамках його робочого візиту в округ мешканці Добрянки. Вчора ввечері у Чернігові випав сніг. Задля уникнення ожеледі комунальне підприємство АТП-2528 вночі випустило першу лінійку снігоприбиральної техніки. В першу чергу посипали вулиці, по яких ходить громадський транспорт. В соцмережах з'явилося відео про прибирання нічних чернігівських доріг. Там, де просипано під утро, може не замерзнути. А де не просипали, під утро може вкладатися в мікрорайон. Водії скаржаться, що посипанню доріг заважали легкові автомобілі, припарковані біля тротуару, тож не у всі куточки можна було дістатися. Але поки комунальні служби можуть видихнути з полегшенням. За даними гідрометцентру, з четверга очікується потепління. За минулу добу на світ з'явилося 8 малюків – 7 дівчаток та 1 хлопчик. Цього разу цифра 4 стала знаковою для пологового будинку.
Вперше народжували 4 жінки, вдруге також 4. 4 породілі приїхали з області, і ще 4 – це Чернігівки. Нагадаємо, у місті діє програма підтримки народжуваності. Чернігівці, які стали батьками вперше, можуть отримати фінансову допомогу у розмірі 5 тисяч гривень. За другу дитину – 10 тисяч, і за третю і більше – 20 тисяч гривень. Понеділок – день важкий. Цю народну мудрість простували коміки. Улюбленці публіки 27 листопада в Чернігові відбувся гумористичний концерт «Стендап-камеді». Зустріч обрали хлопці, а це учасники різних розважальних проєктів в одному із пабів. Максим Коновал з Білорусі декілька років проживає у Києві. Каже, затримався тут після проєкту «Розсміши коміка», в якому він брав участь двічі. Одного разу вдалося зірвати банк, а це 50 тисяч гривень. Таку ж суму своїми жартами заробив під час участі в стендап-шоу на іншому телеканалі. Слава мінімальна, кажуть її, але поки доводиться боротися за увагу публіки. Приклад для Максима – прямолінійний Павло Воля. Надо понимать, что мы, конечно, еще не достигли того статуса, того уровня, как Павел Воля. То есть мы развиваемся, мы где-то ошибаемся, где-то что-то делаем правильно, но мы ищем свой путь, каждый из нас, и поэтому кто-то позволяет в большей степени некоторой вольности и заигрывания, кто-то в меньшей. Всі жарти у цієї компанії з позначкою 18+, але гуморили веселини на зовсім прості і зрозумілі кожному теми. Є коміки, допустим, сімейні, у яких є вже сім'я, діти, вони в більшій мірі шутять про своїх дітей, жін. Є коміки, які студенти, тільки починаючі, там, ребята в юморі, от вони там шутять про общагу. Все це залежить від того, в якій середі знаходиться комік. Я сімейний комік, у мене мама. Ні, та не в смислі, що у мене діти. У мене мама, папа, брат младший. Бакір Мамадіїв, кримський татарин та ще й мусульманин. Тому сюжети його виступів, напевно, зрозумілі. В связи з тим, що я мусульманин или кримський татарин, да, я слышу багато інтересних і смішних питань в свою сторону. Например, вот буквально недавно там девушка спросила: «Бекір, ти же мусульманин?» Я говорю: «Да». Вона говорить: «Ти знаєш мусульманський?» Хлопці наразі намагаються удосконалюватися. Кажуть, основне завдання – не застоюватися, знаходити речі, які б здивували глядача. Треба жити просто насиченою життю і бути дуже наблюдательним. Юмор, він вокруг, просто задача коміка – взяти його із життя і перенести на бумагу. Наш президент, він дуже любить хокей, можливо, ви слышали. У нас проводится ежегодный рождественский турнир, там участвует команда президента. И каждый год Александр Игоревич становится лучшим бомбардиром этого турнира. Из года в год, лет 15 уже. И я боюсь, что такими темпами Александр Игоревич когда-нибудь соберет всех белорусов у телеэкранов и скажет: «Дорогие белорусы, я ухожу, я подписан форвардом в НХЛ. Да, еще многое не сделано, но у меня лучшая статистика в истории хоккея». 28 листопада у Чернігові. Десятки працівників лісгоспів з усієї області зібралися біля Чернігівської облради. Так вони долучилися до всеукраїнської акції протесту проти нової стратегії реформування лісового господарства. Були предложені до цього варіанти реформування лісного господарства, але Кабінет міністрів чомусь не прийняв во внимання всі наші предложення. Новий лінійний прискорювач сучасної модифікації вже у Чернігівському обласному онкологічному диспансері. На старт його роботи чекають близько 1900 пацієнтів. Для онкохворих нашого регіону лікування буде здійснюватися безкоштовно. В апеляційному суді Чернігівської області обрали запобіжний захід Володимиру Терещенку, підозрюваному у справі вбивства інкасаторів у 2015 році. Він залишається під арештом у СІЗО. Апеляційні скарги адвокатів Сергієнка та Ранченка залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Новозаводського районного суду міста Чернігова від 11 листопада 2017 року про обрання Терещенку Володимиру Володимировичу запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без змін. Жартівника, який так налякав дітей та педагогів першої школи, наразі шукають. Йому світить покарання за статтею «Хуліганство», а це – до 5 років позбавлення волі. У понеділок у Чернігові пройшов гумористичний концерт «Стендап-камеді». Сатира і жанри на злободенну тематику від ветеранів жанру «Стендап» піднімали чернігівцям настрій. Як багато коміки говорять, треба жити просто насиченою життю і бути дуже наблюдательним. Юмор, він вокруг, просто задача коміка – взяти його із життя і перенести на бумагу.